це пограбування досі заганяє у глухий кут кращих криміналістів, які не можуть зрозуміти, як кілька людей змогли обійти сучасну сигналізацію Венеціанського палацу дожів і за хвилину вкрасти прикраси на мільйони євро. Сьогодні ви дізнаєтеся, як все було насправді. 3 січня 2018 рік. У палаці дожів починається останній день виставки індійських скарбів моголів і махараджей. На виставці представлено 270 ювелірних прикрас і коштовних каменів 16-20 століть. Збереження експонатів забезпечує служба охорони музею, камери відеоспостереження та надсучасна сигналізація. Двері музею на площі Святого Марка у Венеції відкрилися, впустивши натовп відвідувачів. Злодіям не довелося шукати витончені способи проникнення. Вони пройшли до палацу через головний вхід разом із туристами. Опинившись всередині, злочинці піднялися по сходах на другий поверх, де й були потрібні їм прикраси. Вони дочекалися моменту і взялися до справи. Поки один з них займався зломом, його напарник стежив за охороною. Розкривши вітрину з армованим склом, як консервну банку, вони забрали з собою пару сережок і брошку вартістю у кілька мільйонів євро. Потім злочинці змішалися з натовпом і покинули будівлю. На все у грабіжників пішло 60 секунд. Сигналізація забила тривогу рівно о 10-й ранку. Грабіжникам вдалося якимось чином відкласти її спрацьовування на необхідні для втечі 60 секунд. Тому о 10:17, коли на місце злочину прибули правоохоронні органи, злодії були вже далеко. За час свого короткого перебування вони майже не залишили слідів. Усе, що було на руках у поліції, це запис з камери спостереження, на якій були помічені тільки силуети двох підозрюваних. Основною зачіпкою, що зрушила хід розслідування з мертвої точки, став сам почерк злочину. Крадіжка була ретельно спланована і виконана справжніми майстрами своєї справи. Поліція почала пошуки серед професіоналів, що мали досвід пограбувань по всьому світу. Переглянувши запис з камер спостереження, співробітники поліції визначили 6 підозрюваних. Перед крадіжкою вони виходили на розвідку в музей як мінімум 2 рази. Вперше – ще у грудні 2017-го. У результаті вдалося з'ясувати, що операцію очолював 60-річний Вінко Томич, один із членів «Рожевих пантер», відомий Інтерполу під двома іншими іменами. З ним на справу ходили 3 хорвата, також 2 серба. Незабаром усіх членів банди було знайдено завдяки скоординованим діям європейської поліції. 7 листопада 2018 року в Хорватії спіймали 4 злочинців. Томича, Гргича і Грбаваса затримали у Загребі, а їхнього спільника Дюркіна – в Істрії. Пізніше мер Венеції Луїджі Бруньяро урочисто оголосить, що справедливість наздогнала тих, хто вирішив, що може вчинити злочин в Венеції і піти безкарним. Але всупереч словам мера, декому це все ж вдалося. 5-м із затриманих був Драган Младенович. На наступний день він втік з-під варти. Швидкість і нез'ясовність його втечі цілком відповідала пограбуванню у палаці дожів. За кілька хвилин, проведених у туалеті в поліцейській дільниці, Младеновичу вдалося вибратися через вікно. Як це сталося, якщо врахувати, що він перебував під наглядом у будинку із співробітниками поліції, незрозуміло й досі. Щодо вкрадених коштовностей з колекції королівської сім'ї Катару, то вони так і не були знайдені. Страхова компанія виплатила монаршій сім'ї майже 8 мільйонів доларів у якості компенсації.